2021 року село Маниківці, Хмельницький район Хмельницької області, записує вагодовниця Ольга. Скажіть, будь ласка, як вас звати? Зося. А повне ім'я? Зоська. Фамілія? Улідник Зуфія Євгенівна. Коли ви народилися? 1 листопада. А якого року? 27-го. А де? Там, на хуторі. Маниківчан, на хуторі, не тут. А як звали ваших батьків? Євген Павлович, Раднюк Євген Павлович. А Марію Раднюк Марія Людвікова. А якого року народження вони? Тато з 3-го, мама з 7-го. А чим батьки займалися? Мама колгоспі була в ланці, а тато робив на пошті. А до колгоспу як батьки жили? До колгоспу? А що я знаю? Я ще маленька була, то я вже знаю, як вони жили. Тато колгоспі мій не робив. Ну тільки що організував колгосп, мій тато. А потім пішов начальником на пошту. А в якому році батько організовував колгосп? Оцього я не знаю. Цього я не знаю. А він що, був у партії чи як? Що він організовував? Він був в партії, так. Він був в партії? Він не в партії був, якось інакше воно називалося. Комуністом? Комуністом. Отут в Маниківцях він організовував? Тут в Маниківцях. А може він розказував, що чим вони займались до колгоспу? Чи мали господарство, землю? Мого тата, батько батьків, був паном, паном був, то він мав господарство там і все він мав там, худобу мав, тримав все, бо він паном був, а це його ніби племінник, мій тато. То його репресірували. А оцей що пан, як його звали? Це дядько чи як? Мішка. А фамілія? От не знаю фамілії. Він тут в Маниківцях був? Він сам не з Маниковиць. Він десь був, я не знаю, де він був. Не знаю. А батько з самого початку, він був в партії і займався? Да, і організував колгосп. Він організував. Колгоспа возгонили, худобу, все. То це мій батько займався. А потім пішов на пошту. Чим на пошту? О, начальник пошти. Був. І так його теж репресірували. І він якось там втік. Якось там і втік. І пішов, вже не приїхав додому, бо тут каби злапали його. А там десь на роботу встроївся. А нас розкуркулили, все забрали. Все забрали, нічого не лишили. Голі в нас лишили, 4 дітей. Вікна повибирали, двері повибивали, нічого не лишили, бо ж тато комуніст був. І забрали все, і ми лишилися голі всі. Мама дітей рано за руки, ламучок на плечі, йде до свого тата тут. Тато її був, мамі, бо мама маниківська. І ми там жили, але кажуть, що тут в Маниківцях продається старенька хата. І мама ту хату купила, і ми в тій старенькій хаті вже так доживали. А там на хуторі були, і люди з них йшли, впадали, лоском впадали. Тут як завод нас був, рубив, то не казали завод, а горальня. І вони приходили тут, брагу рубили, ну таке грубий ячмінь. Той брали на плечі, мороз тече, нож і завиняний. Тимо внучами до хати приходять, бо і намазники, то від хати приходять і плачуть люди. Діти маленькі плачуть. А там
квасок був такий по березі навесні. І пісок брали. В тім піску люди ховали. Дядько прийде, там став у нас був, і там бучки лазили. Він ті бучки побив, побив ті бучки, крила повідрубував, а як вапки, що в нас є пташки б'єти. І обсмалив, і наївся, і гмер. Там гмер, ті бучки. А в нас голубів повно було, бо там така стояла велика стодола, і там було повно голубів. І ми тих голубів налапаємо, і мама по парі, і такий суп нам варила. Бо нема ні хліба, ні кусочка, нічого нема, ну, кроме корова, доїчі, і то, хто всяке йде. Дайте хоч сірватки попитки, чи що, бо люди лоском вмирають. Такі вопу пухші, все. Де які пташки, де ворони, де бузьки, все поїли. Навіть вужі їли. Така голодовка сильна була. А моя сестричка, ця, що з 33-го року, наїлася листків з того, з липи і вмерла. Нема кому ховати. Хто хлопів нема, всі репресірували, всі нема кому поховати. Бабі ту яму викопали, бо був цвинтар тут, і так поховали. Це в якому році? Я не знаю, в якому це році було. А скільки їй було років? В третій клас ходила. Це вона в якому році народилася, якщо в третій клас ходила? 23, я не знаю. Вже забула. То яку пройшло років, забула вже. А такий ще розум вже тепер. Ти забула. Так, а вашого батька в якому році? В 37-му заарештували чи раніше, під час Голодомору? Ні, до того арештували. До того ще арештували. І він там реформа, якась була реформорка чи що, і він якось смікнув. І пішов в армію. І там в Ленінграді його забило. А повідомлення нам прийшло. Мама грошей не получала за нас, бо казали, що він рядовий. А він був лейтенантом. Тут жінка получала, а ми не получали. Як прийшла та той листочок нам, що погиб, і такий. А грошей нема. Мама зверталася в Даражню. Ні, в Ярмолинцях це було, чи що. Зверталася. Тут посадили ту секретаршу. Дали їй 3 роки за те, що вона гроші з нас забрала. Да. Під час війни батько помер? Так, да. Батько не після війни, а війну помер. І він не помер, він згорів в танці. І з тяжких ран помер. Так ваш батько був комуністом, він організував колгосп. Да. А потім що, до нього приходили і теж забирали продукти? Забирали зерно чи як? А тоді до нас приїхали і все забрали. Все забрали, і все. Ті жорна, знаєте, такі, що молоті, все забрали. Тільки голих нас лишили. Більше нічого. І ще корову прив'язали до воза. Ще корову забрали. То ми всі 4 кричали, гвалт, що дайте, віддайте корову. То той їздовий скочив з воза, відв'язав, то корову віддав нам. А так все. А скільки було людей, що приходили, забирали? 4 хлопи. Ви їх знали? На що ж? Я знала їх. Знала, він мав той, що мага називався, 5 дітей було в нього. І він, і той, що їздовий, каже, Владислав, чи як він називався, ти ж 5 дітей маєш, віддай то корову дітям. А тут був
тату мамин, то ще тату той Людвік, то ще трошки помагав нам, так помагав. Тоже баба вмерла, а четверо йому дітей лишила. Він теж бідив, дід. А мама то дуже набіділася, дуже набіділася, і ми набіділися. Я сховаюся і піду на ту долину, а там квасок росте. Я того кваску наїмся, рву. Більше нема нічого, що ж я жила? Що ж, нічого нема. Ні хліба кусочка, ну нічого, нічого, нічого нема. Тільки того кварта молока. Ще та корова була, то добре, що нас вигодувала. А так біділи люди, так біділи, що бачили, то їли. І вужі, і... Ну, що бачили, то їли. І хату у вас забрали, виходить? Хату забрали, вікна повитягали, двері повитягали, все. Лишили нас на голі. І ми ночували в тій хаті, бо де мали подітися, як смерклуші. А вже рано стали, мама позбирала нас, і вже йшли ми в село до маминого тата. І це коли вас розкуркулили, то і батька забрали тоді ж? Да, да. Ще розкуркулили, тоді і батька забрали, то тоді розкуркулили нас. Все забрали. Спочатку батька забрали. І батька, сам перед батька. І я вже його не бачила. Все, ніхто не бачив, бо його забрали і все. А батька забрали, прийшли до хати чи кудись його викликали десь в район? Ні. Прийшли прямо до хати і забрали, забирали цих всіх, братів його перві, і цього дядька, і цього, що був паном, забрали всіх. На віз посадили. І повезли, і тата. А він там якась переформа була, чи що, і він якось втік. Якось він ще так втік. І пішов в армію, і вже служив. А в Ленінграді він згорів в танці. Від Києва дійшов до Ленінграда. А як звали тих братів, яких теж забрали? Тимофей, Ясько, Владислав. І чекай, і Фастин. А ці брати, вони де? Тут жили? В цьому селі? Вони в селях і в Зінькові жили, і в Міжєбужі, скрізь жили брати. Це перші брати, татові, перші брати. Маминого брата, мого тата мамі, це він племянник. Це в мене перші брати, не рідні. А біділи дуже тяжко. Люди хопту їли, листя на липі, гола була липа, так обідять. Так, який голод сильний був. Не був борони. А що таке хопта? Ну, хопта така росла, що їсти її їли. Такі листки. Це виходить, ваш батько був із родини, це польське коріння мали, так? Да? Да. І це за це, що він був ніби до поляків, що вони мали землю, всю родину і забрали, так? Да, всю родину, да, забрали. І цей дядько був самий старший серед них? Да, самий старший був. Між жінем. Так, але ж все рівно батько був комуністом, він ніби ж був за владу, то чого ж його забрали? Їм що не все одно, то всіх забирали. Чи які були, то репресірували. Вона не згадала слово. Просто колектив. Може інше. Може, ваш батько був кооператор? Чи ні? Я не знаю це. Я знаю, що він на пошті був і організовував колгосп. Я це знаю. О, тільки я знаю. А що я знаю, що він ще, то не знаю, але це знаю, що був. А не знаєте, чому батько перейшов працювати з колгоспу на почту? А його вибрали. Вибрали на
начальником? Да. Він грамотний був? Грамотний. А що він закінчив? А я не знаю. Ні, нічого не закінчив, школу закінчив. Тоді 10 класів не було, ну 8 чи що. То він закінчив. Ну добре вчився, дуже гарно вчився. Гарно і сам мамі був. А мама не ходила кудись до міста, в інші села? Ходила, міняти? Ходила мама. До міста ходила, Мікамполь, туди, Михайлівка, де купляла все. Якісь жиди приїжджали сюди, все брали, якісь вонучі, клаки. Тут грудочками цукер давали, такий грудочками. А ми фасольку давали їм, а то сухі, бо там садок був, пчоли були в тата. Худоба була, все було там, так гарно там було, що я вам там, як організували колгосп, то там стодола така, як відвісити, де гет була, то колгоспна худоба стояла, свині стояли, 300 овець було там, там, де ми жили, там дуже добре було. Значить, у вас було там велике господарство, якщо там не помістили? Так. Да. А не було так, щоб мама щось, якісь золоті персні або сережки на їжу поміняла? Мама черешні, вишні сушила. Сушня була, сушила. І жиди приїжджали і купляли мамі. І шкуру стеляті купляли, все купляли. Навіть і голубі купляли. То мама вже мала копійку, то вже на місто ходила, то купі. То купі щось купляла, якісь крупи, якесь муку, все купляла, бо все забрали, розкулили, все забрали. Навіть ботіночки я прийшла, хотіла взяти, то він мене як трунув, то я хпала. Ботіночки хотіла взяти свої, і він такого мене трунув, такий був маган, і я хпала. Знаю, що я хпала і дуже плакала за тими ботіночками. А одягу у вас багато було, що забрали? Подушки? Було, було одягу, було. Бо і подушки були, і усі тримали, все, все було. Все, все позабирали. Єдна підвода нагружена, повна була, а друга хлопів була повна. І повезли. Тато так плакав, як сів. Прийшов до нас, прибіг, всіх поцілував, і тутка його тримають за руку. А не було так, що ви потім знали, що то ваш одяг, а носили чужі люди? Я не бачила, не бачили, що носили чужі люди. Десь вони його за інакше продали. А колоски збирали на полі? О! Колоски збирала, і бараболі збирала, гнилі бараболі, такі на полю збирали і убирали, і пампушки пікли, їли. Да, збирали, все збирали, і бураки, і все збирали, їли. А дозволяли збирати? Не дозволяли, ми там на хуторі жили, то хто ти за ким прийде, то ми на горі. З сестрою. Сестрі було у нас 25-го року, нема. Ми всі повмирали, мої я їдна лишилася. То ми з нею ходили, збирали. Набіделися, дуже набіделися. Не був боронений, не жив нікому такого. Як я набіделася, як я їсти хотіла. Дерлася, прям тако, так їсти хочу, що думаю, зараз. Вже б умирала, вже б умирала. І наїмся тої траві, така трава росте, щавій такий. І того листя, а хлопчики ще є, ще мають сіль посолити, то ще їдять. Я прошу, дайте солі, а твоя де? Ти не дадуть. Я так нажвакаюся їх.
дуже набіділися, дуже голодовка страшна була. Не то, а всіх людей така голодовка була. Все позабирали, а якщо я тато організував колгосп, вже краще було. Вже тоді давали, колгосп давав, молотили, то вже давали, то вже був хоч хліб. Ну це вже після 33-го почали щось давати в колгоспах. Так, так. А були такі люди, що не голодували? Дуже рідко, дуже рідко, дуже рідко такі, що. А хто це був? То я знаю, які всілякі люди були. Степанкова якась була, то дуже голодувала. Троє дітей мала, теж в лісі там жила, трошки далі. Дуже голодувала, син вже теж вмер з голоду. Її. І там ще було багато. Дуже змазніли люди, хоч йшли, що то гвардарню, що то брагу ту несли, тиклопу. І з Фащіївки скрізь йшли в гвардарню цю, бо там завод робив, воно все в ямі йшло. І вони собі тако сидять на внучку якусь, на трапку, і на душа того, ячмені того. І так на плечі і несуть мазник. І впадають лоском, такі во ноги, і самі такі. Каже, прийшла жінка до сусідів і каже, дай боже, мені солі трошки. А на що тобі тої солі? Я Ганю свою зарізала, дитину зарізала. І з'їли ту дитину. Це хто, сусідка? Я не знаю, це з мазник. Це в мазниках таке? Це в мазниках було таке. А як звали той Степанкової сина, що помер? Болотька. Степанков? Да. А хто ще помер? Багато людей помирало. А я де знаю, що тільки багато людей помирало з голоду. Ну а в вашій родині хто? Бабуня вмерла з голоду, тітка з голоду, сестра моя з голоду вмерла. Тітка Ганілька, Пулик фамілія її, Людвікова, мамина рідна сестра, вмерла. А бабусю як звали? Бабусю звали Юзя. А фамілія? Кисіль Юзефа Васильівна. А сестру? А мою Франя. Радюк Франя Євгенівна. Це та, що листя наїлася, так? Да? Листя наїлася. А де ховали людей? А во, цвинтар. Коло нас. Коло костьола, во цвинтар все. Тут ховали. А на, як на дорозі мря, де викопають яму, там поховають її. Там на піску, що я вам кажу, коло ставку, то там на піску два чоловіки гмерли, як сиділо, так вони гмерли. І викопали яму і їх поховали. А через три дні приїхав син і забрав, це тато і мама. Вони йшли на базар Міхампіль і не могли вже дійти, сіли там медикати і бідвої повмирали. А підвода не їздила? Де ті підводи були? Коней не було. Чому не мали їхати? А якщо в колгоспі коні здохли, то їли це м'ясо? Дохлятину цю? Я не знаю. Коней не було. Де ті коні були? Не було ті, що мали їсти. Худобі коней не було. Дуже біда була, дуже їсти хотіли всі люди, впадали. У дворі оці Скода, це ж бабуть, його забрали в людей. Це в колгоспі пізніше було. Це пізніше там були стайні, в їхній садибі. А, це пізніше. Я думаю, що це може під час того, коли... А що у вас в селі було? Церква чи костел? Костюл. От та капличка ця була, що є воно, на цугіччя. Оце вона як була, так і лише? Так і стоїть. Це пан поставив, і так і вона є.
який пан поставив? Цей Міша поставив цю капличку, і так вона є. Фамілія Кусільський. А як фамілія його? Кусільський. А церкви не було в селі? Ні, церкви не було. У нас нема русських людей, дуже мало. Тут... У нас все поляки. Все польські люди. А що з ксьондзом сталося? Той, що служив тоді, в 30-х? Його забрали в тюрму десь. А костьол закрили, чи він був? Закрили. Закрили. Колгот насипав повна вівса туди, до костьола. А як німці прийшли, то мули позаганяли до костьола. Аж потім вже староста з'явився, то все випратали і зробили костю знову. А тепер вже новий поставили. Це новий, так? Да? Так. Да. Це новий костю. Скільки вже років, Ваня, як поставили його? Так, а той костюм, що побудував Міша цей, то його немає? Є. Він маленький? Капличка така маленька. Капличка? Так. Да. От тут стоїть ветку навіть від нас. А може вам хтось допомагав в голодовку? Хтось ділився їжею? Хто? Хто? Як вони самі всі хотіли їсти? Хто ділився? Ніхто не ділився, бо самі хотіли всі їсти. А рибу не ловили? На туди там та риба була. Там... не то рибі, а й жаби не було, не то рибі. Що бачили, то їли. Равлики чого? Равлики, знаєте? Тут збирали і прямо тако витягнуть звідси і в список їдять і все. А ви їли? Ні, не їла равликів. Листя їла, квасок їла, равликів не їла. Не могла їсти. Бачу, так їдять, такі вовужі лазять, і вони голову раз відрубали, і водою попарили його, водою, і відрізав, і їсть, і все. А може люди з села втікали десь, хотіли через кордон перейти? Куди тікали, куди вони могли? А до Польщі не хотіли втікти? Ні, нікуди не тікали. Жили в селі, і все. Бідили і жили. А можна було піти з села? То що можна було? Десь виїхати чи що? Можна було. Але хто нікуди не йшов. Все в селі трималися, сиділи. Не був оборони, яка голодовка була. Не був оборони. Хай заступить всіх. Хай Матка Боска рятує нас. Всіх. І щоб та війна закрилася, щоб Матка Боска дала, щоб війна закрилася. Щоб не було тої війни, щоб люди не знали. А після війни, в 46-му, в 47-х роках, люди голодували? За німецькою власті? Після війни. Після війни? Ну, вже в колгосп був, то вже в колгоспі рубили, коровами рубили навіть. То вже не так бідили, а німці, за німців то трохи бідили, бо німці то йшли, виступали, не й бо оборони. Все на даражню йшли. Ще що вам розказати? Може ви ще щось згадаєте, то розкажіть? Я вже не згадаю, бо вже немає тої пам'яті. Може б і згадала, а вже немає пам'яті. А після говорили про цей голодомор? Згадували? О, ну це і пори люди згадують. Як набіділися, як наробилися. Тут стара така жінка була, що їй 100 років було. То вона все знала і все розказувала, як набіділися, як вона набіділася, хробаки чого. Викопувалися і вони їли їх. Що бачили, то їли. Що бачили, то їли.
ворони, що хто побачив, і зараз її спіра обсмалив і їдять, і все. А у вашому селі не було таких випадків, щоб людей їли? Ні, не було. Не говорили? Не говорили, це що не було, що так, щоб казали, що людей їли. А мама, не боялися вас пускати на вулицю гуляти? Ми де на тій вулиці гуляли? Ми на горі сиділи. Нікуди не пускала мама. А чого на горі? Бо десь влізем чи що, а мама боялася. І засунять нас на горі, дадуть. А сама йде десь, не пає щось знайти, їсти дітям. Цілий день сидиш, все так от трасеся. Ну, моє Боже, без зіла, не знати, що зіла, а що їсти. Нема нічого. Нічого нема. Що їсти?